Під звуки кобз та бандур у Дніпрі відроджують мистецтво кобзарів. У приміщенні просвіти віднедавна працює майстерня, де створюють прототипи середньовічних українських музичних інструментів. Зараз навколо спільної справи об'єдналися 6 майстрів. Утім, згодом автори ідеї хочуть створити у нашому місті повноцінний кобзарський цех. Подібні є тільки в Києві, Харкові та Львові. Там не тільки створюють кобзи та бандури, але й зберігають стародавні традиції. Так, зі шматка верби в сучасній майстерні поступово вирізають каркас бандури, такої, як носили із собою мандрівні незрячі бандуристи, такої, яка своєю мелодією збирала слухачів у середньовічних містах та селах. Це заготовка на старосвітську бандуру, матеріал – деревина, цільний масив верби. От, починається створення інструмента з того, що ми шукаємо дерево підходящої товщини і без пошкоджень. На створення старосвітської бандури, каже учасник кобзарського гуртка Микола Шапа, може піти кілька років. Спочатку інструмент досконалюють за розмірами, а потім за звучанням. Ми боролися за волю, а її здобули наразі у майстра Миколи є кілька заготовок для майбутніх інструментів. Однак завершити він зміг лише одну бандуру. Прототип тієї, що зараз зберігається в історичному музеї Дніпра та датується 19 століттям. Струн буває по-різному. Як правило, на грифі від 4 до 7 струн, навіть я бачив. От, буває і більше, на цих старосвітських бандурах мається на увазі. От, і пристрінків, скільки Бог дасть. Усі бандури та кобзи, кажуть представники Дніпровського кобзарського гуртка, поділяються на старосвітські та академічні. Останні – інструмент для масового слухача. Вони для сцен та великих концертів. А старосвітські кобзи та бандури виготовляють на замовлення. І вони схожі на ті, що використовували незрячі вуличні музиканти кілька століть тому, коли виконували псалми, думи та балади біля храмів, шинків і ринків. Саме ці традиції дбайливо зберігає Микола. До всього цього ставитись треба дуже обережно, тому що, щоб не вийти за межі традиції і не порушити заповіді кобзарські. Одну наведу, це із тексту думи «Слів не викидать і свого не додавать». Представники Дніпровської просвіти не сумніваються. З їхньої кобзарської майстерні згодом виросте потужний цех, бо там, де є шестеро однодумців, буде й шестеро послідовників. Бандура мали право користуватися і грати на ній лише представники кобзарських цехів, які були закритими спільноти цехового такого складу. Тобто ти не міг належати до цього цеху, якщо ти не був визнаний його представниками як повноцінного учасника. Для цього треба було проходити спеціальне навчання у майстрів. Якщо шестеро дніпровських бандуристів-аматорів зможуть досягти рівня майстрів та обзавестися учнями, матимемо четвертий в Україні кобзарський цех, як у Києві, Харкові та Львові. Юлія Демченко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».